Низький ріст, що вела в бік річки Серет, пройшовши нею з факелами метрів 20, вперлися у внутрішній завал, а незабаром отримали від начальства вказівку зняти ті двері і наглухо замурувати отвір у підвальній стіні. З тих пір у Тернополі не раз замуровували, засипали чи заливали бетоном дірки і дірочки у підземний світ. Однак в різні роки він вперто продовжував нагадувати про себе, аж ніяк неприємними проявами. То тут, то там, у центральній частині міста, здебільшого в районі колишньої площі Ринок, плавно просідало асфальтне покриття. Часом навіть утворювались неглибокі провали. Вже у 80-х стався обвал під будинком на вулиці Руській, а наприкінці 90-х довелося докласти чимало коштів і сил, щоб врятувати житлову п'ятиповерхівку на вулиці Замковій. Очевидно, що у будь-який час можуть виникати і якісь нові неприємності. Тим паче, що свого часу у Тернополі проігнорували одну дуже серйозну річ. Прокладаючи сучасну каналізаційну мережу, не вивели у дренаж і не зафіксували ту, що була споруджена ще за Австро-Угорщини. Тож тепер і вона бере участь у процесах підземної руйнації. Кілька років тому міське управління комунального господарства надсилало в проєктній організації запит стосовно нанесення на схему і дослідження будинків, котрі наймовірніше розташовані над підземними коридорами, оскільки починають осідати при відсутності фактів підмивання ґрунтовими чи каналізаційними водами. Чимало проблем тут можна було б вирішити, чи можливо й запобігти їхньому виникненню, якби спеціалісти мали в розпорядженні детальну карту-схему розташування тернопільських підземель. Однак розшукати її поки що не вдалося. На початку 90-х, коли піднімалися завіси над багатьма історичними таємницями, і коли відзначався черговий сплеск інтересу до ходів, у зв'язку, зокрема, з розшуком підземних катівень НКВС, певні громадські організації зверталися із запитом про такий документ в Управління Служби безпеки України. Але отримали відповідь про відсутність чогось подібного в архівах. Ходили чутки, що приблизно в той же час якийсь невідомий чоловік звернувся у міську раду з пропозицією купити у нього карту підземних ходів Тернополя. Однак представники влади чи то засумнівалися у достовірності документа, чи то грошей пошкодували, відтак невідоме залишилось невідомим. Ймовірно, щось можна розшукати у зарубіжних сусідів, адже ще до війни поляки вивезли з регіону чимало цінних архівних матеріалів. Але одного лише бажання для цього замало. Останній сплеск зацікавленості підземеллями Тернополя відзначався наприкінці 90-х, після серії публікацій у міській періодиці. Тоді ж для дослідження ходів було створено ініціативну групу з числа ентузіастів-фахівців різних галузей, куди входив і начальник відділу охорони пам'яток архітектури облдержадміністрації Ярослав Пилихатий. Ось що він розповів. На жаль, наша група не змогла здійснити задумане, бо все вперлося в ненову проблему фінансування. Це лише некомпетентній людині може видатися, що от пробив отвір, спустився під землю і досліджуй собі, скільки заманеться. Насправді все набагато складніше. Очевидно, що ходи в багатьох місцях завалені, зруйновані чи підтоплені. А це зумовлює значні труднощі у просуванні і без належної підстраховки становить небезпеку для дослідників. Взагалі невідомо, яких небезпечних несподіванок слід там очікувати. Кілька років тому ми хотіли дослідити хід від Домініканського собору. Вже почали роботи, як раптом підійшов літній чоловік і почав переконувати, що під час війни це місце було заміновано. Щоб не наражати людей на невиправданий смертельний ризик, ми, звісно, відмовились від продовження. Тоді ж переконались, що без спеціального спорядження, наприклад, кисневих масок, братися за якесь серйозне дослідження немає сенсу. А навіть мінімальний обладунок для групи коштує досить дорого. Є й інший варіант – почати дослідження підземель із поверхні, провівши за допомогою спеціальної апаратури своєрідне сканування. Однак на це теж потрібні чималі кошти. Сподіваюсь, що їх буде можливість вишукати. Ярослав Пилихатий, до речі, розповів, що при спорудженні будинку Тернопільської обласної державної адміністрації, чий фундамент стоїть на частині древнього оборонного валу, свого часу було знайдено невеликий скарб 17 століття –
Підземні ходи викопували здебільшого під стратегічними спорудами, такими як Тернопільський замок, надставом чи храмові споруди. Але ще у місті, виявляється, є ціла мережа підземних ходів, які за Австрії виконували роль дощової каналізації. Це тунелі заввишки 2 і шириною 1,5 метра. Їхні стіни обкладені дуже міцною цеглою. На фрагменти цієї каналізації будівельники постійно натрапляють під час відбудови міста, розповідає пан Юзеф. Наприклад, ми побачили фрагмент такого підземного ходу, коли будували так звану «стару піцерію». Він мав вигляд великого тунелю. Там, до речі, було знайдено старовинні наконечники списів. А от коли закладали фундамент під видавництво «Збруч», наткнулися на черговий сюрприз. Місцевість, на якій мали зводити будівлю, була дуже болотистою і багатою на торф. Після війни тернополяни використовували його як паливо, адже вугілля у ті часи ще не завозили. Я займався проєктуванням фундаменту і запроєктував 12-метрові палі, які мали пройти через це болото і дістатися твердого ґрунту. Спершу жодних проблем не було, аж раптом одна паля зайшла в землю на 2 метри і зупинилася. Щоб дізнатися, в чому річ, ми з будівельниками взялися копати у цьому місті. З'ясувалося, що паля вперлася просто у стінку підземного тунелю. Це був фрагмент стічної каналізації. Між іншим, чимало будинків у центрі міста тріщать якраз через те, що стоять на підземних ходах. Як приклад, будинок навпроти обласного пенсійного фонду, який обтягнуто стальним обручем. Багато підземних ходів було зруйновано під час зведення сучасних будівель. Але, як стверджує пан Юзеф, є місця в Тернополі, де вони досить добре збереглися і через 300 років. Одне з них – це Майдан Волі, який з часу заснування Тернополя ніколи не забудовувався. Якби докопатися до цих ходів, каже Юзеф Зімельс, місто могло б мати подвійну користь. Відомо, що у церкві надставом до війни зберігалася Біблія 17 століття, інкрустована дорогоцінним камінням. Вона вважалася дуже великою цінністю у віруючих. Коли розпочалася війна, Біблія зникла і до сьогодні невідомо, де вона знаходиться. Пан Юзеф вважає, що є шанс знайти її саме у підземеллях під церквою. Адже коли почали бомбити Тернопіль, дуже небезпечно було хапати таку дорогоцінну річ і кудись тікати. Бо вберегти її у цих умовах було неможливо. Її було легше заховати у підземному ході, що підходив до церкви, і замурувати, а згодом віднайти. Підземні ходи є під катедральним собором. Уже відомо, що один вхід туди у самому центрі храму, а другий там, де вхід до обласного архіву. Наразі вони замуровані. Аналогічна ситуація у старому замку. Мені, як фахівцю, міська рада свого часу доручила з'ясувати, чому тріщить замок з правого торця, розповідає Юзеф Зімельс. Щоб це зробити, треба було дослідити фундамент і подумати, яким чином його укріпити. Адже тріщина вже сягала 10 сантиметрів. До фундаменту дістатися не вдалося, оскільки вхід до підвалу виявився замурованим. А директор спортшколи у цьому приміщенні сказав, що підвалів тут ніколи не було. Проте факти свідчать зовсім про інше. У краєзнавчому музеї знайшлася гравюра 19 століття, на якій зображено малюнок цього будинку із сторони озера. Там чітко видно три поверхи з віконцями бійниць на рівні підвалу. Це означає, що підвал там є. Якщо вхід туди замурований, значить, щось там, можливо, сховано. Але проблема в іншому. Встановлений свого часу на тріщині маячок показує, що будинок продовжує сідати. А це дуже небезпечно, бо у будь-який момент він може впасти. І якщо вже цей будинок закарбований на гербі міста, то вже якось треба знайти кошти на його капітальний ремонт, переконаний фахівець. Автори матеріалу: Світлана Мичко, Любов Гадомська, газета «Тернопіль Вечірній».